7 ранку, тільки запалив. Ось такий дим. І ось таке горіння. Дивимось звук. І що там робиться? І котел уже шипить. Температура на котлі 42 градуси. Температура на бочці 20. Розгорілося. Хід, де проходить дожиг, нагрівся, диму не стало, тобто догорає все на 100%. Дивимось, що в грубі. Котел шипить, тут отака ситуація.